10 років працював в сусідньому приміщенні інституті українознавства, і 10 років проходив мимо страшної потворної радянської забудови, яку тепер замінило це сучасне радне приміщення. Для мене це такий символ того, як міняється тоді наша країна, як міняється тоді, як відроджується Україна. Але повернемося до того, що почалося. 24 серпня 1991 року бородолінні радянські політв'язники, колишні члени Української Гельсінської групи, а на той момент депутат Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки Левко Лук'яненко підготував документ, який мав покласти край існування Української Радянської Соціалістичної Республіки. Документ в термісному варіанті називався «Акт відновлення української незалежності». Його рішення було ухвалено в цей день, але в ході дискусії з комуністичною більшістю довелося вийти на певні компроміси, і документ назвав власне змін і став називатися актом проголошення української незалежності. Таким чином, політики фактично відмежувалися від спадщини попередніх форм української держави, відмежувалися від українського розвиваного руху за його відновлення, яке тривало протягом майже цього 20-го століття. Натомість, після проголошення незалежності України в 1991 році не відбулося відмежування від радянського режиму, не відбулося засудження творчого комуністичного режиму. Але ця зміна вплинула не тільки на ставлення до минулого в новій державі, вона на нову визначила і майбутнє цієї новопостанови української держави. Незасуджені злочини комуністичного минулого дозволили втриматися при владі комуністичній еліті, яка стала тепер керувати в незалежній країні і, очевидно, не прагнула таких серйозних змін в цій країні. Незасуджені злочини комуністичного минулого вона ще спокушали і спонукали до того, щоб повторити методи комуністичного управління вже в незалежній країні. Найяскравішим прикладом такої спроби повернення до радянського минулого, конкретно УССР, стали роки правління Віктора Януковича. Врешті ми знаємо, що ця спроба призвела до народного повстання, відомого як Революція Гідності. А всі за цим почалася російська агресія спочатку в Криму, а потім на Донбасі. Агресія, яка змусила українців знову до збройного спротиву заради знову відстоювання своєї незалежності. Саме в нинішній війні врешті стало зрозуміло фальшивість тез, в яких нас переконували протягом 25 років, про те, що нібито незалежність 1991 року була випадковою. Розвалився Радянський Союз і отримали українці раптом свою незалежність. Саме тому нарешті, напевно, на 25-му році незалежності український парламент врешті ухвалив закон, яким вшанував всіх тих, завдяки кому стало можливою ця незалежність. Серед різних військово-політичних організацій, членів яких отримали статус борців за незалежність, названа одна організація, яка боролася за свободу не зброєю, а словом, яка попри відверту антирадянську спрямованість постійно підкреслювала легальні методи своєї боротьби навіть в часи існування радянського тоталітарного режиму. Це українська громадська група сприяння виконання Гельсінських угод, була відома ще українська гельсінська група ОГГ. Її члени трансформували гасло попереднього покоління борців, всім відоме гасло «УПА свобода свобода людини» в нову форму «Свобода людини, свобода народу». Таким чином вони вписали український визвольний рух у широкий світовий контекст правозахисного руху. Підкреслена легальність діяльності не врятувала членів української гельсінської групи від жорстоких репресій радянської влади. Підкреслена жорстокість вибухів поламала життя дуже багатьох членів української гельсінської групи, але не зламала їх. Після повернення зобов'язання більшість з них знову включається у боротьбу. В кінці 1980-х вони очолюють новий етап визвольного руху і його використання трансформацію в масовий національно-демократичний рух кінця 80-х, хоча б 90-х років. Українська гельсінська група трансформується в Українську гельсінську спілку, першу політичну організацію, яка по суті відверто поставиться за мету здобуття незалежності України. Врешті цієї мети вдалося досягнути тоді в 1991 році. Але ми надто легко повірили в те, що незалежність українці не вибороли, а отримали випадково. Тому змушені нині знову відстоювати її у збройній боротьбі з агресором. Але тепер усе нічні, тому що пам'ятаємо і шануємо всіх тих, що були перед нами. Слава Україні!